Основою, основною метою програми є збільшення лісистості території області, нарощування ресурсного та екологічного потенціалу лісів, збереження біологічного різноманіття лісових екосистем, забезпечення їх захисту від пожеж, шкідників і хвороб. Ефективне використання лісових ресурсів в умовах ринкових відносин, сприяння розвитку сільських територій. За період 2016-2020 років загальні планові обсяги фінансування програми становили 891 мільйон гривень, із них державний бюджет планувалося 32,8%, обласний бюджет 3,2%, місцевий бюджет 4,4% і решта 59,6% – це власні кошти підприємств.